у нас виникають боргові зобов'язання не лише по договору поруки, а й ще й по зв'язку з отриманням цих коштів в повному об'ємі. Це ваші взаєморозрахунки між МІКом і Меркуловим. Ну, доказ перерахування Меркулову повинен бути матеріал справи. Значить, якщо в рішенні встановлено, що видано кредит, надано кошти по Меркулову, факти встановлені, це підтримка. Це заочне рішення. Якщо боржник звернеться з заявою, воно з того моменту буде сховано. В реєстрі, ваша честь, в єдиному державному реєстрі дане рішення не оскаржено. 17 жовтня воно набрало законної сили. А через рік оскаржено? Так. Да. На сьогоднішній день суд вимагає надати виписки. Добре, по рахунку, коли отримав би кошти. На день видачі кредиту, так? Ну, з дня видачі кредиту, ну, заключення договору на відновлення кредитної лінії. Ну, іменно ФОП Меркулова. Обов'язково. За і платіжка повинна бути посилання на договір на відновлення лінії. Так. Добре. Між іншим, сьогодні повинна була апеляція розглядатися вже в 10-й раз, який позов Дніпроолії до МІК, до Меркулова і до банка про ці. Ну, я думаю, що буде відмовлено. Тому що... Ви всю суму об'єднали, так? Да? Без ні, вважаючи, є в самому тексті заяви, з чого воно складається. Кредит, проценти, пенітні. І окремо винесена сума, ну, сплата. Застава, іпотеки, нічого не було? Ну, застава, іпотека самого ФОП Меркулова. З даного випадку МІКа. Боржника. МІКа. МІКа. Залучне рішення нотаріал справи? Так, да, можу долучити. Можу надати вже звітку, яка набрала законної сили, як вважаю. Ну, мені потрібно взагалі первинні документи. Випуск понадав. Якщо б це стосувалося конкретно банка, БМ-банка і того МІКа в господарському суді, і було стягнуто рішення суду, питань взагалі не було б, ви б надали лише рішення суду і ніяких доказів ще не потрібно було б. Так, Державний експортний імпортний банк України, будь ласка, ви заявили свої кредиторські вимоги на суму 44 миллиона 705 тысяч. Скільки? 44 миллиона 134 тысячи 350 гривен 14 копеек. А коли ви уточняли? Заперечення на повідомлення називається або інше щось? Це у нас були додаткові заперечення. Ну, надійшли перші заперечення 30 першого березня 2016 року. Визначена сума 44 миллиона 303 тысячи 474 гривни 78 копеек. Наступні заперечення, додаткові заперечення. Це у нас сума 44 миллиона 134 тысячи 350 гривен 14 копеек, так? Так. Виникли вони з договором. Кредитний договір. Генеральна угода. Державний експортний імпортний банк та товариство обмеженої відповідальності МІК, так? Так. Частково ця сума визнана судом арбітражний суд Дніпропетровської області рішення. Зараз скажу. 33 миллиона 319 тысяч 692 гривни 9 копеек. Це визнано рішенням апеляційного суду Дніпропетровської області від 23.12.2015 року.
у справі 212/103/89/14С. Ще раз сума яка? 33 319 692 гривні 09 копійок. Це рішення на 66. Ми в правильному рішенні. Це у нас від 23 грудня 15 року. Апеляційний суд Дніпропетровської області? Да. Так. І тут ця нота з Меркулова, Олена Анатоліївна і Меркулова Олександра Васильовича. Так, позов подавався на... В частині МІКа закрита. Так, але заборгований за кредитним, за генеральною угодою кредитною. Вона ж була підтверджена цим рішенням. А Меркулова Олена вони і Меркулова Олександр Парука, так? Так. Заставі, яке майно? Іпотеці. Згідно іпотечного договору, вони додані всі ці договори іпотечних застави до матеріалу справи. Згідно іпотечного договору від 2.02.12.Z1, це виробнича нерухомість у місті Трускавець. А також згідно договорів застави від 02.02.12, 27.05.11, 25.10.11, 12.04.12 і 18.06.12 виробниче обладнання, яке воно частково знаходиться в вулиці Коломойській в місті Кривомору та Коломойцівській. Та фабричні, встановлено актами, які ми додали сюди до матеріалу справи. Скажіть, будь ласка. Згідно договорів застави іпотеки, сума визначена сторонами як вартість предмету застави. Заставна вартість? Так. На загальну суму 27 096 900 гривень. 96 тисяч? 27 906 900. Це 13 тисяч. 6 і далі? 900. 900 гривень і копійок. Рівно. Це заставна. Так, це заставна. З урахуванням додаткових угод до договору. Так.
іпотеку що передавалося? Іпотека виробнича нерухомість у місті Трускавиці. Зараз. Нежитлова будівля. Нежитлова будівля площею 2820 квадратних метрів та земельна ділянка площею 0,73 гектарів, що знаходиться за адресою міста Трускавиці, вулиця Стебницька, 73. Відповідно саме до договору іпотеки, вартість нерухомого майна і вартість, ну, давайте подивимо, будівель і землі. Будівлі і землі 10 мільйонів 800 тисяч. Так. Тому що я бачу, окремо. Є окремо. За домовою сторін на дату укладення цього договору застана вартість земельної ділянки складає 2 мільйони 350 тисяч. 2000 ровно. А загалом разом з виробничою нерухомістю 10 мільйонів 800 тисяч. Далі написано нежитлові будівлі та земельна ділянка. Далі за текстом до разом або окремо предмет іпотеки. А, тобто далі ви вже визначаєте, що земля з нерухомістю це вже разом є предмет іпотеки. І воно вартість застана, вартість становити вмоти іпотеки 10 мільйонів 800. Так. Тобто за цим договором іпотеки застава іпотека всього домовилась на 10 мільйонів 800. Так. 2 мільйона 352 тисячі входять в 10 мільйонів. Так. Це більше нічого не було, так, в заставі? А про ці ви сказали, про обладнання в заставі? Так. Ну, я загальну суму сказав заставу. $27,906,900. Загальна кредиторська вимога. 44,134,000. 350 гривень, 14 копійок. Трохи давайте раз зіб'ємо за виключенням пені. Тіло кредиту 15 мільйонів 439 тисяч 218 гривень 58 копійок. Далі. Проценти 6 мільйонів 889 тисяч 268 гривень 88 копійок. Комісія 677 тисяч 510 гривень 20 копійок. Інфляційні збитки 8 мільйонів 206 тисяч 255 гривень 57 копійок. 31 мільйон. Пеня? Ну, 31 мільйон. З них з цього 31 мільйона 27 в заставі.
Підняв 12 мільйонів 922 тисячі 96 гривень 91 копійка. Порядок мене з вашого реєстру. Яка черговість? Вибачте, ще я хотів ще додати, що розтягнення судового збіру 2756 гривень. Да, не входить. Штраф, тобто неустойка в заставне майно не входить. Зараз тоді не очередність реєстру. Які у вас очередності? Давайте пишемо окремо за реєстру. Окремо за реєстру. Входить сума 27 мільйонів. А звідки 27? Тому що в мене заставне майно вийшло. Ну, взагалі, заставного майна... А, ну так, да, 27. 27, 906, 900. Да, позачергово? Да. Так. Що розпорядник майна розраховує Державний експортний імпортний банк, а доказ за перерахування коштів на виконання договору кредитного. Не надавалось, так? Не надамо. Будь ласка, наступну судову засідання. Щоб ми вже не повертались. Всім все зрозуміло, кому що потрібно надати. У нас ще є. Так, тепер Криворізька Північна. А є представник до поїздки? Вимог закону України про відновлення платоспроможності нарахувало на 5.09.16, а повинна була нарахувати свій податковий борг на день порушення провадження по справі. Судове засідання відсутнє, буквально розпорядник майна звернувся до податкової, щоб на день, саме на день порушення провадження по справі розрахували заборгованість. Мені недавно розрахунок на день порушення і ну, зазначили, що до суду пішли. Ну, справа в тому, що вони 9.09.16 року ухвалою прийнято нову заяву податкової служби. І на розрахунок здійснено на 5.09.16. Вона справа порушена. 27-го. Ну, в мене є розрахунок.
Зверніться, будь ласка, ще раз, щоб відповідала вимогам закону. Я готова сказати Чернігівському банку. Давайте. Значить, 3 305 353 23 34 черга. 12 мільйонів 922 096 91 це 6 черга. І позачергова 27 мільйонів 906 900 позачергова.